За останні півроку Сергій прямує на пошуки роботи до центру зайнятості. Заходити в 103 кабінет, 14 робоче місце спеціально. Угу. Дякую, вже можна проходити? Так. Да. Йому 25, він магістр філології та медіакомунікації. Учився, до речі, на бюджеті, тобто коштом платників податків. Мої батьки вважали, що англійська мова – це буде той інструмент, який дасть мені змогу в майбутньому заробляти багато грошей. Працювати сподівався перекладачем, журналістом або піар-менеджером. Натомість у його резюме – посада менеджера зі збуту. За даними служби зайнятості, станом на 1 липня середня заробітна плата перекладача у відкритих вакансіях становила 7141 гривню. Це на третину нижче за середню по країні. Та й вільних місць менше, аніж охочих працювати. Тому Сергій, хоча й не полишає надії колись знайти роботу за фахом, за яку б ще пристойно платили, ладен і далі працювати в царині продажів. Давайте подивимось менеджері зі збуту. Зарплата пропонується 28-25 тисяч. Я вам надам телефончики, ви перетелефонуєте. До 40% українців із вищою освітою виконують роботу, яка такої підготовки не потребує. Тобто час і гроші на навчання витрачені, якщо не намарно, то напевне не з тим результатом, на який сподівалися. Чому вони йдуть? Тому що модно, популярно. З одного боку, вища освіта популярна, з іншого боку, до сих пір не престижна, наприклад, професійно-технічна освіта. І, по-друге, доступність. Доступність і легкість отримання вищої освіти. Як наслідок, ледь не половина зареєстрованих безробітних – це люди з вищою освітою. У великих містах цей показник сягає 80%. В школах йде нахил на те, щоб людина отримала якнайбільше знань і отримала вищу освіту. А фахівці все ж таки зараз у нас відновлюється вже промисловість, сільське господарство і потребують саме робочих рук. Сіно готове, гарне, пахуче. Коровки будуть довольні зимою. Буде смачно. Да. Будуть їсти і молочко давати. На відміну від перекладача Сергія, ветлікар Артем клопоту з працевлаштуванням не мав. Ба більше, на молодого спеціаліста роботодавці полювали. Роботу ветлікаря знайти не складно, якщо ти гарний спеціаліст. Конкуренція є, да. Між компаніями, спеціалістами можуть переманювати. Простим ветеринаром Артем працював недовго. За півтора року його підвищили до завідувача ферми. У 28 він отримає понад 10 тисяч, і це не в столиці, а в райцентрі. Має службовий автомобіль, безкоштовне харчування на роботі, а головне – великі перспективи. Я задоволений своєю роботою, я приїхав, працюю, все. Це мене влаштовує. Дружину знайшов собі, дитинка. Будинок є свій. На таких спеціалістів, як Артем, попит у країні величезний. Кадрів бракує, бо лише 8% молодих людей мають роботу в сільському господарстві за привабливу. Тому компанія, де він працює, заохочувати починає із дитячого садочка. Влаштовує екскурсії, свята, показує, якою є робота фермера зсередини, щоби за 10-15 років мати фахівців. Ну і треба бачити очі дітей, коли виїжджає трактор без тракториста. Це стільки й подиву, і захоплення. І коли їдемо на тваринницьку ферму, і хоче хтось лікарем бути, хтось учителем, назад ми вертаємося всі директорами ферми. Втім, часто до випускного класу запал вщухає, а визначатися із спеціальністю треба. Лише половина молодих українців обирає фах за покликом душі. Багато хто несе документи, аби куди лишень вступити. І це хибна практика, переконана експертка з питань ринку праці. Ну не треба вступати, аби вступити, бо всі побігли, я побіжу. Візьми паузу, піди підпрацюй, піди на якесь стажування, вирішуй, куди ти хочеш йти навчатися, щоб потім реалізовувати себе. Так зробила моя колега, режисерка монтажу «Вікон» Каріна Погоріленко. Вот он, боже мой. Это же лучший режиссер монтажа в истории человечества всего. Каріні всього 21. Понад 3 із них вона працює в новинах. За рекомендацією сестри її взяли спочатку на найнижчу посаду – молодшою помічницею режисера. А згодом Каріна почала монтувати. Я сіла якось буквально зразу. Воно мене понесло, мені було цікаво. Я розуміла, що клас, все, моє. І я так старалась, монтувала. Навчилась. До вишу вона не пішла не тому, що не могла. У 17 Каріна чітко розуміла, що не розуміє, ким хоче бути. А йти по диплом для годиться не бачила сенсу.
Я не хотіла забивати собі голову тим, що мені не цікаво, і змусити себе полюбити щось. Тому попри протест рідних вирішила дати собі час. Практика популярна на Заході, коли підлітки перед вступом на рік-два йдуть працювати, аби збагнути, що хотіли б робити в житті, в нас не так поширена. А для Каріни вона виявилася вирішальною. Якби я тоді вступила, мені би не запропонувала сестра попрацювати влітку тим же суфлером, я би не знала, що я взагалі вмію, в мене є якийсь талант, може, до цієї справи, якою я зараз займаюся. Каріна не виключає, що із часом, як відчує брак знань, піде навчатися чи то до вишу, чи то на курси. Однак тоді вона вже чітко усвідомлюватиме, чого хоче і куди прямує. Я не думаю, що всі ці студенти, які наразі навчаються на бухгалтерів та юристів, вони хочуть бути юристами і бухгалтерами. Тому краще згаяти один рік, але зекономити собі все життя. А вже завтра у вікнах ми розповімо, що насправді цікавить прогресивних роботодавців. Чому вміння спілкуватися часом важливіше за три вищі освіти? І чому ваша сторінка в соцмережах може бути вагомішою за червоний диплом? Яна Брензе, Євген Лук'янов та Дмитро Строкач. Програма «Вікна СТБ».